вчора під вечір поступила інформація, що ведеться незаконне полювання. Ми в Ківерцівському районі, поблизу села Звози. Виїхавши туди, це була темна пора доби, ми побачили справді, що в полі світло засвічується, тухне. Ми почали шукати їх. Приїхавши до поля, пропало світло. Ми зрозуміли, що вони десь вже сховалися. Ми їх почали шукати. Їздили, хвилин 40 шукали. Чисто случайно ми натрапили стоячий автомобіль. Ми почали, тільки сіли до нього під'їжджати автомобілем, він почав втікати від нас. На дуже великій швидкості ми доганяти його почали. Так трапило, що він заїхав на ґрунтову дорогу і застряг. Поки ми доїжджали, з машини вибігло з задніх цього два чоловіка і побігли в ліс. Підійшовши до цього, ми визвали ще опергрупу. Вони приїхали, вони відкрили машину для огляду. Незаконного такого нічого не було, щоб там дичі, нічого не було. Угу. При обшуку просто знайшли ружьо, воно було в чохлі. Воно було ззаді під сідушкою сховане. Він сказав, він дав пояснення в міліції. Він сказав, що він приїхав сюди, бо він є приватний підприємець, він займається заготівлею лісопродукції. Він приїхав просто обглядати ліс, де можна що. Без нашого відома. Він навіть не зв'язався з Держлісгосп, з лісничими, щоб це. Він просто приїхав, як він пише в своїх поясненнях, подивився, під'їхав до якогось бара, взяв двох людей. І вони каталися. Тут будь-то їх обігнала машина без розпізнавальних знаків. Машина була з розпізнавальними знаками, був державний номер на машині. Він того почав втікати. Ці люди, ми питаємося, чого вони повтікали. Він каже, я їх не знаю. Вони просто повтікали. Злякалися чогось. В поясненні просто написав, що обіжав територію. По виклику нас, як ми їхали, були чути постріли, було 3-5 пострілів. Так само біля машини знайдена була фара, на яку вони світили.